У Черкасах стартувала реєстрація на пробне ЗНО. Подати заявку всі охочі можуть до 19 січня на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Про це повідомляє видання Віка.UA. Цьогоріч через карантин учасники пробного ЗНО можуть обрати лише один предмет для проходження тестування. Саме оцінювання заплановане на 10 квітня. Проходитиме воно винятково онлайн. Більше новин у нашому щотижневому огляді. Черкаський онкодиспансер отримав 19 мільйонів на трансплантації. Їх лікарні спрямувало Міністерство охорони здоров'я. Цієї грошової допомоги вистачить для проведення 25 безоплатних операцій. Про це пишуть вечірні Черкаси. Тоді як торік на операції трансплантації кісткового мозку та нирок закладу спрямували 35 мільйонів. Тож онкодиспансер розраховує на отримання додаткових грошей. У Черкасах планують побудувати ще одну тролейбусну лінію. Проходитиме вона по вулиці Гагаріна, що на Митниці. Про це пише «Діловий регіон». Утілити цю ідею владці планують за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. А це 100 мільйонів гривень. Побудувати тролейбусну лінію з підстанції попередньо планують за 3 роки. Лише торік на Черкащині сталися понад 2000 ДТП. У них потерпіли більше 500 людей, загинула майже сотня. Про це інформує Черкаський край. Аварії в 2020 році побільшало на 7% порівняно з позаторік. Побільшало також травмованих, а от загиблих на кілька відсотків менше. Здебільшого причиною аварії було керування транспортом на підпитку. На час локдауну черкаський зоопарк припинить роботу. Про це пише «Нова доба». Згідно із постановою Кабміну, відвідування звіринцю буде неможливим із 8 по 25 січня. Так було і під час торішнього жорсткого карантину.